минулої доби 24 серпня рятувальники Смілянщини ліквідували дві пожежі на відкритих територіях. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України Черкаської області, горіло сухотрав'я у двох селах на Смілянщині. За попередніми даними, причиною пожеж у всіх випадках стало необережне поводження людей з вогнем. Тож рятувальники закликають не спалювати залишки рослинності на відкритих територіях, бо це може призвести до непередбачуваних наслідків і накоїти лиха як людям, так і довкіллю.